Як з Волинською облспоживспілкою, так і підприємцями центрального ринку охоронна фірма «Скорпіон» вже протягом 10 років має укладені договори. Однак останні кілька тижнів на ринку почали відбуватись незрозумілі речі, каже член правління громадської організації захисту прав малого та середнього бізнесу «Бізнес Волинь» Тетяна Біскуп. Мало того, що облспоживспілка прийняла рішення розірвати трудові відносини з «Скорпіоном», до цього, так би мовити, добровільно, примусово спонукають і всіх підприємців. Які там свої внутрішні, скажімо так, непорозуміння між «Скорпіоном» облспоживспілкою теж люди не знають. Їм не зрозуміло одне, в них є договори, які вони продовжують виконувати, і є маленька гарантія, що фірма, якщо вона буде нейтральна, а тобто буде продовжувати гарно виконувати умови договору, вона забезпечить збереження їх майна. Люди не хочуть бути втягнуті в війну, яка наразі триває, вони хочуть заробляти і бути впевненими хоча б в тому, що їх майно не буде пошкоджене. Підприємці ринку запевняють, що послуги охоронної фірми «Скорпіон» їх задовольняють повністю, тож чому їх так активно спонукають до того, щоб розірвати договори, не розуміють. Ну, вони постійно ж працювали вже на протязі багатьох років, претензій не було. Тобто, якщо раніше було так, що крадіжки здійснювали, зараз вони здійснюють охорону нормально. Це вже на протязі багатьох років. Тобто, міняти шило на мило, я думаю, не варто. Я чув так, що буде, щоб ми визначилися, яка у нас краща фірма, щоб була. Ну, до фірми «Скорпіон» я ніяких претензій не маю, все було чудово у нас. Ми вирішили поцікавитись, які ж можуть бути причини на те, що Волинська облспоживспілка не бажає продовжувати договір на надання послуг зі «Скорпіоном». Та й зрештою, яке право вона має вирішувати за підприємців. У зв'язку з цим це було зв'язано, мені невідомо, ніяких причин, ніхто нічого нам не пояснював на той момент. Значить, після чого до нас надійшов лист облспоживспілки з ціллю розірвати з нами договірні відносини по охороні майна, яке належить облспоживспілці. Цікаво те, що у листі представники облспоживспілки прямим текстом пишуть про те, що їм належить не лише господарські приміщення, які охороняє фірма «Скорпіон», а й вся територія, де здійснюють торгівлю підприємці. А відтак вони, мовляв, мають вирішувати, кому здійснювати охорону. Листом нам було повідомлено, що всю територію, в тому числі огорожа і будівлі, земельна ділянка рахується і зареєстровано Держкадастру єдиним майновим комплексом. А що стосується надання наших охоронних послуг підприємцям, то якось ми розуміємо, що це якось не дуже правильно, тому що у нас договори заключені, вони є діючі, вони є легітимні, мають якусь юридичну відповідальність і наша сторона, і підприємці. Кому територія належить насправді та чи має право облспоживспілка вирішувати, хто охоронятиме майно підприємців, ми з'ясовуватимемо і в міських владців. А поки і надалі будемо стежити за розвитком подій у цій історії. Вікторія Яценяк, Антон Онищук, Сфера ТВ.